Як і обіцяли, до нашої студії завітав соліст, гітарист, засновник вінницького гурту «Мілки» Денис Токарчук. Доброго ранку! Доброго ранку! Як воно прокидатися зранку в понеділок на прямий ефір? Ну, чесно кажучи, для мене було досить незвично сьогодні вставати о 6 ранку, тому що я зазвичай трохи пізніше встаю, але я раніше... І графік роботи, так? Так. Я і в цей час, як зараз, зазвичай ще сплю. Але музиканти пізно лягають, напевно? Музиканти взагалі не сплять, я можу так сказати. От, особливо, коли десь в періоди якоїсь, коли активізується творчість, то 3-4 години на добу вистачає з головою. А ви засновник гурту «Мілкіт». Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея, як ви зібрали колектив? Ну, як виникла ідея, важко сказати. Була мрія. Просто з дитинства була мрія грати, співати, займатися творчістю. І там ще в дитинстві були спроби якісь там опанувати гітару, і щось співати, писати. Тобто, ось. А вже в студентські роки я почав активно шукати музикантів, шукати людей, з якими можна було б створити гурт. Можна було б рухатись в якомусь одному напрямку, і будучи вже, ну, після другого курсу, в період канікул, ось якось так вийшло, що вже нарешті я знайшов людей, які виявилися моїми однодумцями, ми почали разом грати. Це якось була співбесіда, чи це просто так зустрілись? Як відчули, що це ваші люди, можливо, професіоналізм враховувався, чи якісь людські фактори? Ну, насправді, в Вінниці не так багато музикантів, що там прямо там перебирати можна. Ось до цього, ну, пробував грати там з різними музикантами, якось завжди щось не співпадало. То погляди на музику, то відношення до музики і так далі. Бажання, напевно, теж. Так, ось. А потім з Сергієм, з барабанщиком, ми познайомилися, у нас були спільні знайомі, які нас просто звели. Вони знали, що я шукаю гурт, в нього гурт розпався, і він шукав гурт теж грати. Пазлики склались. Так. Потім елементарно я вже почав в інтернеті там шукати на різних форумах, на сайтах, де, ну, там музиканти якісь спілкувалися. Тоді, 9 років назад, ще були форуми розвинені. Ось. І так знайшов нашого басиста Артема, який вже зараз з нами не грає, але, ну, майже 7 років він з нами. Вніс свій вклад. Так. Така назва, хто придумав назву? Мені здається, від назви залежить вся діяльність гурту. Типу, як корабель, так воно так воно і попливе. Ну, варіантів у нас було багато. Навіть перший концерт ми давали під назвою «Without Name», тому що ми не придумали назву. Типу, невідомий «Unknown Artist», не? Так, от типу такого плану було. Інкогніто. Ось, в нас тоді ще, коли ВКонтакті був дозволений, у нас там група є до цих пір, просто ми зараз так вже не займаємось. І в нас там є ціле обговорення, таке довге, нудне, де ми просто, я пам'ятаю, ми сиділи довго після репетиції, обдумували назву, ми ні до чого не придумали, прийшли, кожен з нас прийшов додому, ми сиділи і просто от в обговореннях довго і нудно переписувались і шукали назву. І якось так все дійшло, спочатку «Мілк», потім «Мілкіт», тому що... Хтось любить молочко, так? Ні, любимо Нірвану, а в Нірвані є пісня «Мілкіт». Ми вирішили просто так об'єднати два слова в одне. І одразу так, про що пісні, про що співаєте, що несете в основному? Пісні взагалі про життя. Якось сказати, там у нас немає якогось такого одного напрямку. Там. Бувають різні. Мені багато хто каже, що в нас пісні в основному про любов. Ну, можливо, так. Можливо, і про любов, але є життя без любові. Ну так, є соціальні пісні, там пісні якісь з таким підтекстом. Соціальні пісні, чесно скажу, не дуже люблю писати, тому що вони буває приходять, але я навіть не беру в руки ручку, тому що, ну, якось вони навіюють сум мені. Важко. А я люблю писати пісні якісь такі або про любов, або веселі, такі, якісь, можна сказати, оптимістичні в такому плані. Де черпаєте натхнення? Як відбувається це створення пісні? Вам сняться пісні?
Це наше улюблене запитання просто. От вночі буває? Не те, щоб снятися, буває таке, що прокидаєшся посеред ночі, і тобі приходять якісь рядки. Ти думаєш, що я зранку встану, їх запишу, зранку встаєш і нічого не пам'ятаєш. І вже ні рядків, нічого. Так, це стандартно. Буває, класика, музику класика. Придумуєш в такі моменти, думаєш, о, треба зранку встати і спробувати це зіграти. І забуваєш взагалі, про що ти там думав. Ну, ти пам'ятаєш, що щось ти там думав, але що саме, і це дуже важко. А пісні просто якось від якихось пережитих подій, роздумів, от, воно якось в мене не буває такого, що я собі задаюся, наприклад, ціллю написати пісню про щось. Uh-huh. Зазвичай ти просто тобі приходять якісь рядки, там я або беру гітару в руки, або блокнот і ручку і починаю записувати, щось підігравати, і по ходу вже виливається це в пісню. Який знаменитий сингл чи якась така фраза, по якій зрозуміло, що це Мілкіт? Ваша пісня, наприклад. Ну, у нас був перший сингл «Я буду», і мені вже навіть там друзі так жартували зі мною, там, о, Денис, я буду. Типу, тому що ми її випустили. Ми її випустили, і з цією піснею ми там вигравали декілька конкурсів, ми її там скрізь презентували, як основний сингл наш був. Але це було, ми її випустили 8 років назад. Ось зараз. Новий. Ні, ну нещодавно ми випустили «Падають зірки» сингл. Ось сказати, що якась там одна пісня, яка от і все, такого не можу сказати. У нас от в колі навіть наших друзів є люди, яким подобаються абсолютно різні пісні. У нас є пісня, не знаю, вас можна казати, це літературне слово «курва», ось, яка... Ми в прямому ефірі. Яка подобається. Ну, це літературне слово. Я зрозуміла. Ось, так, поворот з італійської. Ну, так, насправді, що можна і так. Ну, по радіо її крутять, то я думаю, що можна. Так, так. І от багатьом хлопцям вона подобається в нас. От якась, я не знаю, от якось так вона якась чіпляє. Якась сподівана. Так. Ось. Старшим нашим прихильникам більше подобається пісня, наприклад, «Випий надще». Вона така, мабуть, найоптимістичніша, найтака у нас веселіша. Тобто цільова аудиторія, якщо брати для гурту «Мілкіт», вона є широкою? Можна так сказати. Якщо раніше, наприклад, поки ми були студентами, нас знали в основному студенти. Зараз я зіштовхуюсь з тим, що нас студенти вже мало коли знають, тому що на концерти приходить публіка нашого віку, плюс-мінус там скількись років. І якщо раніше ми там збирали зал і приходили люди, там був максимум там років 25, то зараз 25 – це вже молодь на наших концертах. І там 20-річних вже рідко можна побачити, в основному там 25-30, ось, ну, приблизно нашого віку. От таке. Є люди, звичайно, у нас є постійні наші слухачі, люди, які постійно ходять на наші концерти, яким вже далеко за 30. І... Це 32? Ні, класно сказав, далеко за 30, і типу так, о-о-о. Ні, ну є люди, яким і за 40, є люди, яким і за 40, вони приходять практично кожного разу на наші концерти, вони слухають наші пісні, я знаю, там, вдома, в машині, в наушниках. Буває, мені дзвонять, але я тут слухаю твою пісню по радіо. Напевно, такий фідбек, який надзвичайно крутий, правда? Так, от буває, іноді от, тобі зранку позвонили, і ти весь день вже ходиш, якийсь такий заряджений. Круто, тепер уявляєш, Денис, тобі будуть дзвонити зараз після ефіру, і ми тебе бачили по телевізору. Мені здається, вдвічі більше енергії буде, так, правда? А буває, ну, от таке запитання, буває, коли от, ну, тебе, ну я не можу сказати, змушували, але от тебе просили написати про щось. Буває так? Ну, можливо, якось був студентом, там виступав десь, ну, на замовлення. Бувало, я відмовляюся завжди від таких пропозицій. Я не можу якось писати про щось. Тоді воно якось нелегально. Ну, воно нечесно. Я можу. Воно нечесно, напевно. Насправді це можна зробити. Можна задатися темою, сісти і щось придумати, але воно тоді якесь таке, знаєте, як висмоктати з пальця. Нещире, може, зовсім так. Так. Нам багато говорили на початку нашої творчості, нашого творчого шляху, нам багато говорили про те, що от вам треба писати щось більш форматне, більш там, можливо, переходьте на кавера, от дивіться, там кавер-банди, вони збирають там більше людей. Аби пройшло ротацію, типу. Так, так. Але от в нас такий, можна сказати, кредо нашого гурту, ми граємо музику, яка подобається нам.
ми, якщо вона подобається нашим слухачам, ми, звичайно, це для нас велика радість. Ми, варіант, так, ми залюбки ділимося цим з нашими слухачами, з нашими фанами. Ось, а писати щось на замовлення або писати щось, бо це популярно, і звичайно, це можна, це насправді не так і складно. Але для нас музика – це хобі, це не основне наше заняття, і ми не так часто граємо. Там, раніше ми набагато частіше там, десь їздили і в Вінниці виступали. Зараз у нас буквально там, декілька концертів в рік, але це такі концерти, після яких ти ще тиждень ходиш, ти на такому драйві. Так, тому що приходять люди, які реально приходять послухати нашу музику. Не тому, що це модно, не тому, що це там хтось слухає, а тому, що це людям подобається. І я вам скажу, раніше, там, ще років 5 назад, ми збирали більше людей, ніж зараз. Можливо, навіть вдвічі більше, ніж зараз. Ось. Але з нами зараз залишаються наші віддані прихильники. А що зараз, велика конкуренція чи інший стиль? Ну, дивіться, раніше в Вінниці було, по суті, два заклади, де можна було провести рок-концерт, ну, два паби. Зараз цих закладів вже набагато більше. Раніше гуртів було також менше. Зараз дуже багато кавер-гуртів, дуже багато почали гурти гастролювати. Раніше менше було. Раніше в Вінницю там приїжджало за місяць там 3-4 гурти десь з інших міст. Зараз практично кожного дня хтось приїжджає, в якомусь пабі десь виступає. А всі так приховано змагаються один з одним, там, хто кого привезе чи ні? Ну, я про, якось... про заклади. Ну, розумієте, для закладів важливо, щоб прийшли люди, важливо, щоб було замовлення, там, бар, тобто кухня. Там. Тобто їм для закладів важливо, щоб на концерти приходили люди і робили якісь замовлення в закладі. Вони на цьому заробляють гроші. Якщо приходять, нам колись навіть один із директорів пабу казав, ви не вигідні, на вас приходить повний зал студентів, які беруть по пиву і цілий вечір стоять з цим пивом. Ось, приходить там якийсь кавер-бенд, який грає там, там хіти 80-х, на них приходить 30 таких мужичків, вони сідають, накривають собі такий стіл і відбивають цю виручку там пабу. Ось. І тому гурти шукають такі гурти, які от відбувають себе, на яких ходять люди і роблять виручку. Ну, це, напевно, інша сторона. Але от в процесі вашої діяльності, ваших виступів, пригадуються якісь цікаві ситуації, можливо, веселі якісь на концертах, ну, от, можливо, в процесі репетицій, щось такого, що от запам'яталося? У нас буває багато цікавих ситуацій. Буває іноді ми, якщо десь там збираємось в компанію, починаємо обговорювати, то це можна просто безкінечно про це говорити. Це якісь курйози, там, наприклад, там бувають... гітара не грає, вийшов там, знаєш. Ну, бувають курйози. Ми колись... Чи світло вимкнули на концерті? Знаєте, ми колись грали в Києві на одному фестивалі і зібралось так, ну, багатенько людей. Це було в залі і під час нашого концерту почали вистрибувати дівчата на сцену і стрибати в натовп. Ось. Сподіваюся, їх ловили. Так, от дівчат ловили, потім вирішив вискочити один хлопець. І просто, знаєте, я якраз в той момент грав, у нас був якийсь програш, що я не співав, я просто граю і дивлюсь боковим взором, що вибігає такий, ну, нормальний такий в тілі хлопчина, він вистрибує на сцену, і він стрибає, і я просто бачу, як люди отак взяли і розійшлися. І було, ну, якось з однієї сторони це було трохи комічно, а з іншої я так дивився, чи він собі там нічого не зламав, тому що він так ляпнувся просто на підлогу з плитки. Пам'ятаєте мультик «Шрек»? І там в кінці Шрек теж так падав на маленьку собачку білу. Ну, під ним, на щастя, ніхто не боявся. Так, він впав просто на підлогу. Денис, скажіть, будь ласка, про ваші плани на майбутнє, тому що час не обмежений у нас. Плани на майбутнє – продовжувати займатися нашою творчістю. Ми не ставимо якихось планів там, заробляти цим багато коштів, десь світитися. Нам просто цікаво грати і цікаво займатися улюбленою справою. Це круто. Тобто якийсь олімпійський кредо у вас теж є. Головне не перемога, а участь. Можна? Так, ми, знаєте, ми якось в музиці трохи зараз стали такими, можна сказати, лінивими.
Ось, тому що ми пропускаємо подавати заявки на фестивалі, ми не встигаємо займатися там організацією власних там сольних концертів. Ось, і в нас... Виграєте для себе і отримуєте задоволення. Так, ми навіть на репетиціях, ми просто прийшли, а давай просто зіграємо от, там, 20 пісень від початку до кінця, а давай. Ми просто їх відіграли, там, дещо буває таке, що ми там можемо 3 місяці не грати, потім його просто згадати, щоб там... Дивись, я на секундочку, він сказав, що ми дуже в музиці ліниві, ми буває приходимо на репетицію, а давай не будемо грати сьогодні, просто взагалі, знаєш? У нас буває таке, що ми приходимо, такі всі заряджені, граємо 3 пісні і щось воно. Анекдот за анекдотом. І репетиція закінчена. І ми просто так, типу, ну що, нормально. По домам, давай. Буває, буває таке. Ми дякуємо вам, що залітали до нашої студії сьогодні зраночку, а та глядачам нагадаю, що в нас в гостях був соліст, гітарист та засновник гурту «Мілкіт» Денис Токарчук. Та йдемо з наступну рубрику, після якої на вас чекають не менш цікаві гості.